Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, деталі в описі до відео, а ми розпочинаємо. Німеччина надасть Україні 18 додаткових самохідних усиничних гаубиць калібру 155 мм, повідомив уряд Федеральної Республіки Німеччина на своєму офіційному вебсайті. Ця поставка входить до нового пакета військової допомоги Німеччини загальною вартістю 1,13 мільярда євро, що також включає навчання екіпажів, запасні частини та боєприпаси для артилерійських систем. Згідно з поясненнями німецького уряду, до 2026 року Україна отримає ще 18 самохідні артилерійські установки «Панцерхоус-2000» разом із снарядами та запчастинами до них, додатково до 14 отриманих у 2022 році. Пакет допомоги також передбачає поставку Україні радянських артилерійських снарядів калібру 122 мм, з яких 120 тисяч мають бути доставлені у 2024 році. Німецький уряд також недавно надав Україні короткостроковий пакет військової допомоги на суму 100 мільйонів євро, включаючи бронемашини МРАП, боєприпаси для дронів, вантажні автомобілі та медичне обладнання. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підкреслив, що надання військової допомоги Україні з боку Німеччини відбувається майже щодня. Крім того, Федеральна Республіка Німеччина підвищить можливості України з ремонту військової техніки, будуючи перші ремонтні потужності на українській території до літа цього року.